решили быть оригинальными. У нас еще никогда такой программы не было. Мы решили создать музыкально-цирковую программу для того, чтобы в ней была заложена еще и идея. Потому что мы уже увидели, что даже цирк Дю Солей работает сюжетно. И мы решили, что у нас тоже будет сюжетный цирк, где будут герои, где будут ребята, которые соревнуются. И в конечном итоге они делают вывод, что нужно делать добро, тогда она к тебе обязательно вернется. Вибороти головний приз. Ти ж знаєш мою мрію? Гаделечка, скажи. Знаєш, звичайно, знаєш. Давайте, и вам вернется основная идея спектакля. Плара, я хочу передать этот квиток тебе. Ты заслуживаешь на него. Ты найкраще. Ой, Оля, який гарний вчинок. Я пишаюся тим, що в мене є такий чудовий друг. Держи, Оля, это тебе. Ну, вы знаете, очень приятно, когда смотришь на детей, они берут эти открыточки и молятся. Они закрывают глаза, и это действительно, ну, они от сердца просто молятся. Измени мое сердце. Измени мое сердце. Измени мой характер. Измени мой характер. Когда молитва идет, для меня это очень большая радость. Вот просто знать, что они услышали об Иисусе. Читают молитву, они с удовольствием вложат в кармашек и знают, что потом можно еще раз помолиться. Радостно просто, даже до слез бывает. Я так вот глаза закрываю вместе с ними, иногда подсматриваю, просто такие умиленные лица. Говорю, Боже, спасибо тебе за эту возможность, что таким образом, таким даром, таким талантом, который Господь одарил, мы можем послужить и говорить людям о Христе. Видаю, Толику, ты молодец! То, что мы хотели, вот какой хотели получить отклик от детей, такой мы и получили. Ну, мені дуже сподобалось, дуже було цікаво. Я ніколи не бачила такого свята, дуже, ну, дуже цікаво було. Найбільше сподобалось, коли виступали її з фокусами, було так чарівно, весело, цікаво. Різдво – це коли народився Ісус. І принес людям добро. Дуже сподобалось, дуже сподобалось. Дітям дуже сподобалось. Я думаю, що такі свята треба робити частіше. Ну, мені свято дуже сподобалося. Ну, і Робік приїхав, ну і взагалі було весело і класно з тим шоу. Мені настільки сподобалася атмосфера бачити стільки усміхнених дітей, що це реальне задоволення, коли всі роблять якусь спільну справу, приходять і діляться якимись емоціями, радостями. І для мене цей день був особливим. І я буду пам'ятати, думаю, кожен момент того, що тут відбувалося. Та взагалі бомба. Це такий час взагалі разом, що з сім'єю провели і з ним. Дуже було все чудово, організовано, взагалі ми в захваті. Дякуємо. Огромне спасибо організаторам цього праздника. Діткам нашим дуже подобалось. Ми раді отримали масу впечатлень.
І будемо чекати знову, коли ви нас пригласите. Я хочу подякувати місії Еммануїл за це чудове різдвяне свято. І я хочу розказати, що колись я була такою, як ці діти, і дивилася клуб мультфільми з суперкниги, і це мені допомогло, що я через них, можна сказати, прийшла до Бога, і тому я дуже вдячна їм, що вони роблять таку роботу. Воно дуже класне, і лотерея, і мультфільм, мені все сподобалось. Так, а що сподобалось найбільше? Мультфільм. Ага, мультфільм. А найменше? Нема найменшого. Якщо ми будемо знати, де вони ще проводяться, ми обов'язково ще прийдемо з дітьми. Обов'язково. Я дякую, що є такі люди, що такі вистави роблять. Най Бог благословить їхню працю і дає їм всім нагороду. А тим діточкам, дай Боже, щоб вони, по прикладу дитятка Божого, чинили добро. Христос рождає. Щиро дякую.